Друзі, вітаю. Вітаю всіх на майстер-класі на дачі. Ви не повірите, 15 років не був на рибалці. Не знаю, чи видно. Річка. Шоста ранку. Будемо щось пробувати. Не переключайтесь. Ось тільки-но розвиднюється. Друзі, насамперед хочу сказати, що моєю задачею є не наловити відро риби, а просто вийти і пригадати, що це таке риболовля. Поки що наше село спить. Початок сьомої. Ось такий у мене дрючок. Як в дитинстві. Поплавок стоїть. Просто чисто розвідати таке затишне містечко. Як кажуть рибаки, вода є, риба буде. Друзі, трошки перейшов. Виходить, по течії річки. Річка у нас Поправка. Перейшов метрів 10. 10, і тут ще краще місце знайшов. Ось бачите, такі неймовірні пейзажі. Вже майже сьома ранку. Сонечко вже встало. Вже, як бачите, видно добре. Вудка закинута. Так як тут, в цих місцях, дуже густі зарослі, тут з довгою вудкою було б незручно, чіплявся б постійно. Бачите, гілок куча. І тому у мене отака 2,5 метра маленька, але там лески хватає. Далекувато. Була б риба. Поки що я просто вивчаю місцевість. Кажу ж, я тут останнім разом був більше років 20 назад був в цій місцевості. Але ж тоді все було зовсім не так, як зараз. Ну, головне, поплавок стоїть, річка є, а риба буде. Ух. Ось і ранок настав вже, сонце вже повністю встало. Ух. Знаєте, друзі, хоч я нічого і не зловив, але треба знаходити плюси у всьому. Наприклад, по-перше, я зробив неймовірну ранішню прогулянку, зарядився на цілий день, зараз поснідаю. Це так звана прогулянка перед сніданком. По-друге, я пригадав і я знайшов все ж таки те місце, де ми з хлопцями з нашого двору колись років 20, не менше, років 20, а то й 23 назад ловили рибу. Ось, да, це не подалік від моєї дачі, але ж треба трошечки пройти.
Фух. Ну, зарядився, місце знайшов. Скажу чесно, риби не зловив. Але ж це не біда. Була б річка, риба буде. Так що у кожному маневрі треба шукати позитивні риси. Чого я вам бажаю. Розвідка пройшла вдало, я рахую. Так що будемо мати на озброєнні це місце. Я думаю, там, де я вам показував, риба є. Головне озброїтись краще наступного разу. І обіцяю, друга серія мого походу на риболовлю буде обов'язково. Так що до зв'язку, друзі, я вже майже прийшов. Всім хай щастить!